Тема дня у прямому ефірі. Вітаю! І сьогодні говоримо про таке. До приміщення дизайнерської майстерні студії Одеського художнього училища імені Грекова вчора ввечері, 26 серпня, увійшла група людей. Вони надали адміністрації училища документи про право власності на будівлю та зачинились у майстерні. Там вони провели ніч. Вранці наша знімальна група була на місці подій. Подробиці далі у сюжеті. Зранку у приміщенні Грековки залишалися забарикадованими невідомі. Я вам пропоную спокійно покинути це приміщення. Спокійно це приміщення. І гарантую, що вас ніхто пальцем не троне, ви відсюди спокійно уйдете. Произошла вторая попытка захвата помещений части училища. Это в основном мастерские отделения художественного оформления. Значит, группа людей в составе четверых человек зашли через ворота. Ворота открыли путем тем, что с помощью техники срезали замки, прошли, взломали, сломали, зашли в помещение. На это помещение пресловутое был наложен арест по решению прокуратуры. И, в принципе, каким-то непонятным решением суда этот арест был снят, в связи с чем, собственно, и могла быть проведена вот эта вот сделка. Вот. Ну, в принципе, а полиция, что может быть полиция? Они говорят, что они как бы собственники, и мы как бы собственники, и что все это должно решаться в судебном порядке. Но пока что, на данный момент, они захватили помещение, и они туда выходить не хотят. То есть было им предложено опечатать помещение, выйти оттуда, они отказались. Близько 10-ї ранку люди, які зібралися підтримати робітників Грековського училища, намагалися виламати забарикадовані двері. На місці з'явився чоловік, який заявив право власності на приміщення Грековського училища. Давати коментарі журналістам Олександр Карбунян відмовився. Присутнім він показав документи, які, за його словами, засвідчують право власності. Коли я приобретав, ми спілкувалися в нотаріалці, не було ніяких підводних камінь. Скажіть, яке-то правонарушення з моєї сторони є? Ні, нічого не зафіксовано. Правонарушення з моєї сторони є яке-то зафіксовано? Правонарушення є яке-то? Ну, подождемо тоді рішення суду. Спілкуватися з представителями органів і буду дивитися, що далі буде. Щоб завадити незаконним діям, прокуратура звернулася до суду в квітні цього року і наклали арешт. В кінці липня сторона власника, ну наразі власника, звертається до суду, і суд задовольняє клопотання про зняття арешту. І за ці декілька днів, коли приміщення перебуває не під арештом, його реалізують, його продають іншим особам. Ми звернулися до суду, щоб знову ж таки накласти арешт, повторно звернулися. З 14 серпня знову судом, Приморським судом накладено арешт на це приміщення. Тобто зараз арешт діючий. Олеся Ігошина, Олена Халілова, Андрій Козюра, UA Одеса. Тема дня у прямому ефірі ми продовжуємо, і я хочу представити гостя студії Віктор Лунгул, начальник управління Одеської обласної ради з майнових відносин. Вітаю. Добрий вечір. 6 квітня цього року вже була спроба захоплення будівлі художнього училища. Тоді люди, які намагалися зайняти приміщення, аргументували право власності документами на квартиру площею 109 квадратних метрів за адресою Преображенська 14/16. А при цьому ця будівля знаходиться у комунальній власності Одеської обласної ради, і тому цю подію називали рейдерським захопленням. Тоді власником значився Сергій Барановський. Зараз ми бачимо, власник змінився. На вашу думку, чому зараз знову виникла ця майнова суперечка? Ну, на мій погляд, і це підтверджується юридичними фактами, які викладені у позові прокуратури місцевої, тобі ж Приморської прокуратури, до Приморського суду з відповідним позовом щодо визнання недійсними або нікчемними договорів купівлі-продажу зазначеного об'єкта нерухомості. В квітні цього року дійсно було захоплення цього приміщення, і на той момент
власник в лапках цього приміщення надав договір купівлі-продажу, укладений з громадянкою Христофоровою щодо купівлі-продажу цієї квартири. Однак, на думку управління обласної ради з майнових відносин, обласної ради, обласної державної адміністрації, ці документи є нікчемними, оскільки це приміщення є власністю територіальних громад, сіл, селищ області в особі обласної ради, яке підтверджується відповідним свідоцтвом про право власності, зареєстрованим відповідно до норм чинного законодавства у реєстрі права власності нерухомого майна. Слід зазначити, що обласній раді належить приміщення, яке зареєстровано за адресою Преображенська, місто Одеса, вулиця Преображенська, 14. Фізичною особою Барановським було надано договір купівлі-продажу приміщення за адресою Преображенська, дефіс, 14-16. Тобто такої адреси, наскільки мені відомо, зовсім не існує. А як це могло статись? Чому так? Як вбачається з позову, який подано за зверненням управління обласної ради з майнових відносин до прокуратури області, як вбачається з цього позову, громадянка Христофорова набула право власності на приміщення Преображенська, 14-16, на підставі розпорядження Жовтневої районної державної адміністрації Одеського міськвиконкому від 1999 року. Однак це розпорядження не визначає право власності і не надає право користування цим приміщенням громадянки Христофорові як об'єктом нерухомості. Зазначеним розпорядженням лише було надано колишньому керівнику художнього училища право на проживання у цьому приміщенні. І жодним чином не надавало право власності як на житлове приміщення. Тому, отримавши всі ці документи, прокуратура, місцева прокуратура номер 3 звернулася з відповідним позовом до Приморського районного суду щодо визнання неправомірних дій щодо реєстрації права власності за громадянкою Христофоровою, визнання недійсним договору куплі-продажу між громадянкою Христофоровою і громадянином Барановським, угу. Барановським, і витребування майна на користь обласної ради. Що відомо про кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем державним реєстратором КП реєстраційної служби Одеської області? Яка доля цієї людини? Чи понесе вона відповідальність? На наше відповідне звернення, я маю на увазі звернення управління обласної ради з майнових відносин як єдиного представника власника, ми отримали відповідь від прокуратури Одеської області, що за зверненням від 6.04.2018 року розпочато кримінальне провадження, передбачено частиною 3 статті 190 та частиною 1 статті 365 прим. 2 Кримінального кодексу України. І на теперішній час тривають слідчі дії. Ви вже почали говорити про те, що ця квартира, вона колись належала директору училища Василю Соколову. Він звернувся із клопотанням про визнання цього приміщення житловим. І потім його донька вже продала цю квартиру Сергію Барановському. І саме він, Барановський, намагався зайняти її у квітні цього року. Так? Чи спілкувалися ви з людиною, яка називає себе власником майна зараз? Чи йде вона з вами на контакт? Я хочу уточнити, громадянину Соколову ніколи не належало це приміщення як квартира і як об'єкт нерухомості, не належало йому на праві власності. Розпорядженням Жовтневої районної адміністрації йому було лише надано право проживання в цьому приміщенні. Без визначення правового статусу права власності або іншого права користування. Тобі ж йому було надано лише право проживання громадянину Соколову.
громадянка Христофорова, як вона себе інкримінує, що вона є донькою громадянина Соколова, який в свою чергу з нашим, по нашій інформації, помер. Вона не жодним чином не є правонаступником або власником цього майна, оскільки воно не було зареєстровано за громадянином Соколовим, ще раз повторюю, як право власності на об'єкт нерухомості. Ще трошки деталей. Згідно з даними реєстру судових рішень, 27 квітня 2018 року суддя Писар наклав арешт на квартиру. 20 липня цього року суддя Попревич цей арешт скасував. Потім 27 липня прокуратура знову подала клопотання про накладення арешту. Далі суддя Попревич звернувся з клопотанням до прокуратури, треба було усунути недоліки. Вже 14 серпня 2018 року суддя Саймоленко знов наклав арешт на це майно. Тобто саме можна сказати, що саме у цей проміжок часу і було укладено угоду купівлю-продажу, так? Так, на жаль, до судового процесу обласну раду та управління обласної ради з майнових відносин не залучали. Як виносили рішення, ухвалу щодо скасування арешту, мені сказати важко, однак цей процес відбувся і на сьогоднішній день дійсно, за інформацією прокуратури, арешт накладено. На теперішній час, саме на цю годину, наскільки мені відомо, прокуратура знов подала відповідне клопотання щодо заборони експлуатації цим новим власником цього приміщення, оскільки, як на нашу думку, на думку прокуратури, це все є... Ці всі дії з боку цих фізичних осіб є незаконними. Багатьох цікавить, чи залишили приміщення училища люди, які його зайняли напередодні 26 серпня. Маємо коментар директорки Одеського художнього училища про те, що відбувається там зараз. Прошу. Ми сидимо, сидит наша охрана, зам и наши люди вместе с ними в помещениях и ждем ухвалы суда про заборону користуванням цими приміщеннями. Надеемся сегодня, но может быть и завтра. На контакт они не идут, ни на какие просьбы, уговоры, чтобы мы все покинули, опечатали и ждали решения какого-то, они не идут. Они сказали, что они будут находиться здесь и будут жить. Так, це був коментар директорки училища Ольги Косміної. Чи є у вас, може, що додати? Да, саме тільки що я спілкувався в телефонному режимі з директором, і вона мені повідомила, що на теперішній час приміщення звільнені від всіх осіб та будуть опечатані художнім училищем. Так, зрозуміло. До речі, чи відомо вам, як використовували ці приміщення в училищі і чи є там інше майно, яке належить училищу? Так, це приміщення використовувалося як художні майстерні для учбового процесу студентів художнього училища. Так, там є обладнання, є інструменти для того, щоб студенти могли повноцінно займатися в художній майстерні, як це передбачає учбовий процес. А ви робили опис цього майна, інвентаризацію? Щорічно комунальний заклад, відповідно до його статуту та посадових обов'язків директора, проводить інвентаризацію з залученням представників департаменту культурної спадщини та управління обласної ради з майнових відносин. Вони проводять інвентаризацію та подають ці інвентаризаційні матеріали до обласної ради та обласної державної адміністрації. Чому арешт на цю квартиру спочатку наклали, а потім зняли? Ви, я так розумію, контролювали, так, цей судовий процес? Я не можу коментувати дії суду, якими аргументами, якими юридичними фактами було мотивовано ця ухвала суду щодо зняття арешту, оскільки, ще раз хочу підчеркнути, що ухвала про накладення арешту є повністю аргументованою і є повністю
зі всією юридичною базою щодо необхідності цього накладення арешту, оскільки, як вбачається, з дії цих фізичних осіб, які укладали договори купівлі-продажу, вбачається, що це договори є нікчемними, оскільки за інформацією директора училища та за нашою інформацією, яка перебуває в управлінні, жодних фізичних осіб до юридичного факту здійснення договору, підписання договору купівлі-продажу, жодних фізичних осіб до цього приміщення не допускали. Оскільки укладанню договору купівлі-продажу майна передує його здійснення технічного паспорту, здійснення оцінки вартості майна. Тобто, і насамперед огляд самим покупцем цього об'єкту нерухомості. Так? Тобто, якщо фізична особа, яка укладала договір купівлі-продажу щодо придбання цього об'єкту нерухомості, вона повинна була бути обізнана щодо стану цього приміщення. І юридична компанія, яка здійснювала обміри цього приміщення, виготовляла технічний паспорт, вона повинна була попасти в це приміщення. Суб'єкт оціночної діяльності, який оцінював це приміщення, він повинен був попасти в це приміщення, оглянути його і зробити відповідний висновок. За інформацією училища, жодних осіб, які проводили обміри, що які проводили оцінку цього приміщення і які проводили просто огляд цього приміщення, вони туди жодним чином не попадали. І це ще раз свідчить про те, що договори купівлі-продажу є нікчемними. І ще уточнення, що відомо про людину, яка називає себе власником? Мені нічого не відомо на сьогодні, що ні про фізичну особу Барановського, ні про сьогоднішню фізичну особу, жодним чином мені нічого не відомо. Я думаю, що це є предметом розгляду правоохоронних органів, які повинні дати свою оцінку діям цих осіб. А коли можна чекати ухвалу суду про заборону користування цими приміщеннями? Ми хотілося б її отримати сьогодні, оскільки, як ви бачите, і представники громадських організацій, і представники, і студенти, і викладачі художнього училища дуже стурбовані цією ситуацією, і вона насамперед йде, шкодить учбовому процесу, який от з 1 вересня розпочне, і це буде лише шкода для учбового процесу. Ну, тобто в цьому приміщенні повинні займатися студенти? В приміщенні повинні займатися студенти, це приміщення повинно використовуватися відповідно до його цільового призначення, яке на сьогоднішній день є не житлове приміщення, а саме художні майстерні, які перебувають у власності обласної ради, перебувають на балансі художнього училища імені Митрофана Грекова і використовуються виключно для потреб студентів та забезпечення учбового процесу. Чи є ще подібні проблемні об'єкти в області? Насамперед, я хотів це сказати на початку нашої розмови, з таким, перебуваючи на посаді начальника управління вже майже 3 роки, з подібною ситуацією я зустрічаюсь вперше і вважаю, що це є неприпустимим фактом, який крапку в яких має поставити суд та правоохоронні органи, дати відповідні оцінки діям фізичних осіб та органам, які здійснювали відповідну реєстрацію та відповідно завіряли договори купівлі-продажу. На початку серпня постійна комісія обласної ради з питань управління майном підтримала проєкт рішення про перейменування комунального закладу Одеське художнє училище імені Грекова. У зв'язку з чим планують перейменовувати заклад? Ну, це була пропозиція обласної державної адміністрації. Я не є депутатом обласної ради, і на цій комісії пояснення щодо цього питання надавала департамент культурної спадщини обласної державної адміністрації. Ще питання про інші об'єкти.
Об'єкт, так звана дача Маразлі, це Лідресовський бульвар 13. В протоколі спільної комісії з питань управління майном спільної власності територіальних громад області не зазначені суми, за які хочуть продати цей об'єкт. Розкажіть про це трошки. Чи плануєте виставляти цей об'єкт на аукціон? І для чого робилось оцінювання? Цей об'єкт включений до переліку об'єктів приватизації шляхом викупу орендарем. Цей об'єкт було надано в оренду, якщо я не помиляюсь, у 2016 році. Об'єкт знаходився в незадовільному стані, технічному маю на увазі, і орендарем на підставі відповідного норм чинного законодавства здійснене поліпшення цього орендованого майна. І рішенням сесії обласної ради цей об'єкт включений до переліку об'єктів приватизації шляхом викупу орендарем, який передбачено чинним законодавством. Орендар – це приватна фірма «Крок вперед». Вони були, ця фірма була орендарем, зараз вони будуть вже купляти, так, це приміщення? Так. Ще договір купівлі-продажу не укладено, однак підготовчі документи вже здійснені. Ще один об'єкт – Новомосковська дорога 23. Що там є з власності територіальних громад і які плани на цей об'єкт? Це приміщення також не використовувалося, оскільки знаходиться на віддаленій відстані від міста Одеси. Це було приміщення колишнього учбового комбінату. Воно знаходиться на Київській трасі в межах будівель, які власниками яких є приватні компанії вже на протязі декількох років. Це приміщення знаходилось також в незадовільному стані. У 2016 році це приміщення було також передано в оренду благодійної організації, яка відремонтувала, здійснила ремонт покрівлі, поставили відповідні вікна, привели це приміщення у відповідний стан. І цей об'єкт також включений в перелік об'єктів, які підлягають приватизації шляхом викупу орендарем. Що ж, пане Вікторе, дякую вам за участь у нашій програмі. Про майнову суперечку, яка виникла навколо Одеського художнього училища імені Грекова, сьогодні говорили з гостем програми Віктор Лунгвол, начальник управління Одеської обласної ради з майнових відносин. Хочу всім подякувати за увагу. До побачення.